Відповідаєте. Бійте. Серія пенальті. Ідеальний футболіст. Що це означає для вас? Наверно, Пелі. І який матч для вас запам'ятався за часів, коли ви були футболістом? Наверно, фінал Кубка ЦСКА Союзу з Торпедо. А який, коли ви стали тренером? Тяжело сказати. Наверно, все-таки з Бешикташем повторна гра здесь. Яким напоєм ви святкуєте перемоги металісту? Я лично Кока-Кола, вже всі сміються. А чим ви закусюєте? Яка ваша улюблена страва? Предпочтення нету, правду говорю. Яку книгу, музику та кіно ви візьмете з собою у відпустку під час зимової паузи в чемпіонаті? Книгу, музику. Музика – це ACDC група, і всі альбоми. Книгу, мабуть, так говорив Заратустра. І фільм, мабуть, «Чужие». А у вас є власні футбольні прикмети? Ой, їх стільки багато, що перечислити це час не вистачить. Хто виграє Лігу чемпіонів цього сезону?